Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску українські клуби отримали суперників у Єврокубках. Знову не пощастило. Шахтар виграв боротьбу за гравця у Челсі. Барселона активізувалася щодо трансферу Циганкова. Динамо Київ повернуло двох гравців у свою команду. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Українські клуби дізналися суперників у плей-офф раунді кваліфікації до Ліги Європи та Ліги конференцій. Динамо Київ, якщо пройде румунську університетю, то у другому раунді кваліфікації до Ліги Європи зустрінеться проти грецького ПАОКа, за який виступає старий знайомий українським вболівальникам екс-вінгер Металіста та Шахтаря Тайсон. Якщо ж «Динамо» вилетить від румунів у першому раунді, то тоді у другому раунді Ліги конференцій на киян очікує норвежський Бран. Дізналися своїх суперників і два інших українських гранда – Полісся та ЛНЗ. На клуби з України очікують дуже важкі протистояння. Віце-чемпіон України ЛНЗ буде грати проти бельгійського Гента, в той час як Полісся буде приймати Копенгаген з Данії. Перші ігри номінально відбудуться на полі українців, матчі відповіді на виїзді. Якщо ЛНЗ і Полісся зуміють пройти своїх грізних суперників, то у третьому раунді кваліфікації будуть сіяними. Україні вже вкотре, як завжди, потрапляє найскладніший жереб із усіх можливих. Поки мальтійці грають проти Сан-Марино, а андорці проти Люксембургу. То ми будемо протистояти двом найсильнішим командам цієї кваліфікації. Гент і Копенгаген входили у топ-5 найрейтинговіших команд другого раунду. І так випадково сталося, що обидва потрапили нам. Хоча випадково – це навряд чи. Просто нагадаємо, що за останні 3 роки у кваліфікації до Ліги конференцій нашим командам випадають тільки топ-суперники – Бетіс, Фіорентина і от зараз Копенгаген та Гент. Звичайно, що з такими опонентами дуже важко заходити в групу. У нас звикли казати, що у Польщі нібито зараз сильніший чемпіонат, ніж в Україні, але полякам дуже щастить при жеребкуванні, унаслідок чого вони змогли набити рейтинг в Лізі конференцій. Нашим же командам з такими суперниками це зробити дуже важко, але треба виходити і грати, іншого виходу немає. Треба становитися мужиками, зараз або ніколи. Що стосується «Динамо», то найголовніше, що кияни уникли Бенфіки у другому раунді. Хоча і ПАОК – це не подарок, але для початку треба пройти хоча б румунів, які теж доволі міцні. Для нинішнього «Динамо» навіть вони можуть стати проблемою. Підсумовуючи, можемо зробити невтішний прогноз про те, що Полісся та ЛНЗ, скоріш за все, вилетять зразу, а «Динамо» зможе пройти декілька раундів, але вийти навіть в групу Ліги конференцій киянам буде дуже важко. А отже восени в Європі нас буде радувати, скоріш за все, лише Шахтар. Друзі, а який ваш прогноз? Скільки українських команд зможуть пройти своїх суперників? Пишіть в коментарях нижче. Шахтар зробив гучний трансфер і переконав гравця не грати за Челсі. Шахтар завершує оформлення ще одного гучного трансферу з Бразилії. За інформацією Team Talk, донецький клуб виграв конкуренцію за лівого вінгера Раяна Роберто, який виступає за Фламенго. Повідомляється, що сторони вже досягли принципової домовленості щодо переходу. Сума угоди складе близько 10 мільйонів фунтів стерлінгів, а бразильський клуб додатково збереже за собою 10% від майбутнього продажу гравця. Інтерес до молодого форварда був надзвичайно високим. Зокрема, Челсі уважно стежив за розвитком форварда через власну південноамериканську скаутську мережу, а Ньюкасл також проводив консультації щодо потенційного трансферу. Проте саме Шахтар зумів переконати як самого гравця, так і його клуб. «Динамо» ризикує втратити Брашка і Михавка. Київське «Динамо» ризикує втратити одразу кількох ключових футболістів під час літнього трансферного вікна. Відомий агент Аркадій Запорожану заявив, що великий інтерес європейських клубів зберігається до захисника Тараса Михавка та півзахисника Володимира Брашка. За словами функціонера, обидва гравці перебувають у сфері уваги серйозних клубів із провідних чемпіонатів Європи, а тому не виключено, що один або навіть двоє футболістів
залишать Київ уже цього літа. Михавко перебуває в списках важливих європейських клубів, зокрема команд з АПЛ. Не варто забувати і про Брашка. Поки що сторони не досягли домовленостей, але інтерес існує, розповів Запорожану. Трансфер Циганкова в Барселону залишається можливим. Майбутнє Віктора Циганкова продовжує активно обговорюватися в Іспанії на тлі його можливого відходу з Жирони. Журналісти все частіше називають українця потенційним підсиленням для Барселони. Перш за все, відзначається універсальність Циганкова, який може зіграти на декількох позиціях в атаці. Ще одним важливим аргументом є потенційно невисока вартість угоди. Після вильоту Жирони з Ла Ліги сума трансферу може скласти близько 15 мільйонів євро, що виглядає доступним варіантом для каталонського гранда. Також підкреслюється, що стиль гри українця добре відповідає вимогам головного тренера Ганса Дітера Фліка. Найближчими днями Барселона повинна активізуватися у боротьбі за українця. Екс-тренер Шахтаря очолить потенційного суперника «Динамо» по Лізі Європи. Грецький ПАОК найближчим часом проведе зміни на тренерському містку першої команди. Нещодавно між керівництвом клубу та поточним наставником Разваном Луческу відбулася розмова, під час якої сторони домовилися достроково та негайно розірвати контракт, який діяв до 27-го року. На його місце буде призначено боснійця Маріно Пушича, який нині працює в Еміратах із Аль-Джазірою, а в Україні відомий по роботі у Шахтарі. Усі домовленості вже досягнуті й очікуються лише офіційні підтвердження. Ключову роль у ставці на Пушича відіграв Лео Матос, екс-футболіст Чорноморця та Дніпра, який з 1 липня заступає на посаду спортивного директора ПАОКа. «Динамо» домовилося про повернення в Київ футболіста національної збірної. Захисник грецького футбольного клубу ПАОК та збірної Польщі Томаш Кендзьора погодився повернутися в чемпіонат України, який залишив у липні 24-го року. «Динамо» домовилися про співпрацю з гравцем на 2 роки. Грецький клуб отримає компенсацію у розмірі 1 мільйон євро, оскільки під час міжсезоння ПАОК скористався опцією продовження контракту з гравцем. Цікаво, що, окрім Кендзьори, у ЗМІ стала поширюватися інформація про потенційне повернення у київський клуб ще одного екс-лідера команди Бен'яміна Вербіча. Словенець зараз грає в Греції за Левадікос, однак, враховуючи проблеми «Динамо» з запрошенням нових легіонерів через війну, то керівництво киян розглядає варіант із поверненням досвідченого футболіста, якому зараз 32 роки. Повертається у київське «Динамо» і інший легіонер, який грав в оренді. Колумбійський вінгер Анхель Торес приєднався до київського «Динамо» на тренувальних зборах в Австрії. Про це повідомила прес-служба клубу на офіційному сайті. Головний тренер київської команди розраховує на колумбійця, який зможе підсилити лінію атаки у новому сезоні. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.